Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Соломія Струс. Майже у центрі Тернополя мешканці приватного будинку зливають каналізаційні стоки у систему водовідводу. Таке повідомлення жителі сусіднього будинку надіслали до міської ради. На вказане місце виїхали працівники муніципальної поліції та управління житлово-комунального господарства і громадські активісти. Факт несанкціонованих стоків у дощовий колектор підтвердили. За словами голови громадської організації «Скеля» Андрія Об'єщика, вміст септика тече у тернопільський став. Це був прийом міського голови. Будете жити. У нас географічно так склалося, що Тернопільське озеро є найнижча точка, яка є в місті. І з цієї території основне – це центр і Новий Світ, тобто все, що після дощу збирається, витікає в Тернопільське озеро. Тобто це не потрібно бути спеціалістом, це елементарна географія, ми розуміємо, куди вона йде. Жодних АНС-ок на даній території, які могли перекачувати ці відходи на очисні споруди, немає. Тобто це все збирається, йде першу малу трубу, далі воно виходить в більшу трубу і йде в сторону Тернопільського озера на КНС-ку біля податкової. Виходом на міст спільно працівникам управління муніципальної поліції, спільно з працівником управління житлово-комунального господарства факт врізки підтвердився. Також дощовий колектор, також відчутно різкий неприємний запах. На даний момент проводяться роботи по виясненню всіх обставин даної врізки несанкціонованої та будуть вжиті заходи по її ліквідації. Каналізаційні стоки не мають права, не можуть стікати в дощовий колектор. Повний репортаж про це дивіться о 19-й годині. Пожежу в селі Борсуки Лановецького району ще повністю не ліквідували, повідомила речник пожежно-рятувальної служби Тернопільщини Ірина Крупа. Зазначу, сьогодні близько 11-ї години на території одного із сільськогосподарських підприємств у Борсуках загоріли стюки із соломою. Згоріло майже 430 тонн. Вогонь пошкодив металевий піднавіс на площі майже 1800 метрів квадратних. Приміщення, розташовані неподалік підприємства, вдалося врятувати. Пожежу локалізували. Роботи над її ліквідацією досі тривають. Тернополянам, травмованим у ДТП поблизу Вінниці, потрібно 15 донорів крові. Ми поспілкувалися телефоном з однією із пасажирів мікроавтобуса Катериною Недзельською, яка зараз перебуває у Вінницькому медзакладі. За її словами, водій автобуса у важкому стані. Інші поранені – стабільні. Водій, який їхав в реанімації, зараз мають вести його на рентген, там мають коліна робити і таз за рентген. Так само в нього задіяться. Ми йому робили операцію вчора. А ще мій чоловік, каже, в реанімації теж вчора йому робили операцію. В нього в таз перелом і суглоба. Там якихось нюансів, кажуть. То він зараз в реанімації все теж. Там, кажуть, стабільність, але треба донорів, бо кров вливають. Це потрапила моя сестра, теж Оля, вона теж лежить, в травматології. В неї теж гіпс наложили її на ноги, там ще теж сьогодні маю знімку робити, бо не знаю, чи там потрібна операція, чи так воно би щось цініє. І ще чоловік її теж лежить. В нього теж спина пошкоджена. Вчора йому ще зашивали і на ногу теж наложили гіпс, робили знімки голови і спини. Ще результатів не знаємо, чекаємо. Зазначу, аварія сталася 19 серпня на об'їзній дорозі міста Вінниці. Легковий автомобіль Volkswagen Passat зіткнувся із мікроавтобусом Fiat Ducato. Внаслідок аварії загинув водій легкового автомобіля. Семеро осіб госпіталізовані. Тернополянин Віталій Гаранчук декілька разів звертався до міської ради, муніципальної поліції та районних енергомереж з проханням впорядкувати територію біля трансформаторної підстанції на Чалдаєва-4, яка нині вкрита чагарниками та сміттям. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Ось ця невпорядкована територія знаходиться поміж декількох житлових будинків за адресою Чалдаєва, 4. Місцеві мешканці скаржаться, тут усе поросло дикою травою. Гори сміття, а ще без хатчинки. Воно мішає людям. І тут такі люди, що люблять випити, збираються, ідуть бомжі. Ну, а дітям тут взагалі погано ходити, якщо чи вечором іти, то взагалі зарослі мішають.
Я живу недалеко в Шоколадці, і я вчився теж в цьому садику. І мені дуже неприємно знаходитись тут, тому що тут брудно, все заросло, ніхто не відповідає за порядок, поганий запах, погані відчуття. Тернополянин Віталій Гаранчук каже, треба нарешті визначити відповідального за цю територію і прибрати її. Живу я тут поряд, і мої вікна виходять на цю територію. Вона не прибирається, тут накопичується сміття, приходять безхатченки, які розпивають тут спиртні напої і так далі. І надивитися на це просто неможливо, тому що ти живеш тут як на смітнику. Рік тому я писав ще одну заяву в міську раду, збирав підписи. Це була заява 18 липня 2017 року. Про те, щоб розглянути питання постійного прибирання та скошення трави за адресою Чилдева 4. Вони відповідають мені, міська рада мені відповідає про те, що навколо трансформаторної пристанції по цій адресі повинен робити прибирання балансоутримувач, який належно виконує свою роботу. Значить, балансоутримувач, це виходить, що це є РЕС, трансформаторна пристанція РЕС. І РЕС не хоче виконувати свою роботу. Він каже, що 2 метри навколо радіусом це наша територія, а міська рада говорить, що їхня територія це 15 метрів радіусом навколо їхньої будівлі робити прибирання. Вони цього не роблять. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Зараз наша знімальна група бере коментар у представника муніципальної поліції щодо впорядкування цієї території. У новинах о 19:00 продовження теми. Від сьогодні і до 30 вересня на Тернопільщині діятиме заборона на лов річкових раків у рибогосподарних водних об'єктах. Таке рішення прийняли з метою охорони та збереження природних запасів раків під час линьки. Про це повідомив заступник начальника відділу охорони водних ресурсів Тернопільського рибоохоронного патруля Андрій Гапала. І на завершення про погоду. Синоптики попереджають про надзвичайну пожежну небезпеку 5 класу на Тернопільщині сьогодні і завтра. 21 серпня в області очікують мінливу хмарність. Вночі без істотних опадів. Вдень місцями короткочасні дощі, грози та град. Вітер північно-західний, вночі 5-10 метрів за секунду, вдень 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів тепла, вдень 24-29 градусів із позначкою «плюс». Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Суфінська. На цю пору у мене все. Більше я розповім о 19-й годині.